90% українських доріг залишаються в жахливому стані, потребують негайного ремонту. Утім, у вересні 2018 року білоруська компанія знову виграла тендер на поточний середній ремонт автодоріг в Україні. А от чим це може загрожувати? Про це у нашому наступному сюжеті. Це навіть не напрямок. Ось так виглядає більшість автошляхів України. Водії постійно скаржаться на якість доріг, адже в таких місцях шумахером себе навряд чи відчуєш. Адже більше 20 кілометрів за годину на таких ділянках не витиснеш. Плохі дороги. Багато зараз по зимі, якби посипалася дорога, і ями. Черкащина, Полтава – найгірші дороги. В «Укравтодорі» констатують – найгірші автошляхи у Черкаській, Миколаївській, Луганській та Донецькій областях. Володимир Гройсман раніше заявляв, що на відновлення доріг у 2019-му виділили 56 мільярдів гривень, з них 17 – на ремонт місцевих шляхів. А вже за 5 років пообіцяв, українські дороги не відрізнятимуться від європейських. 18-22 рік передбачає, що за 5 років ми виділимо на дороги 300 мільярдів. За 5 років ми маємо всі обласні центри між собою об'єднати. Утім, у вересні 2018 року тендер з ремонту доріг, зокрема траси Київ-Одеса, несподівано знову виграла білоруська компанія. Є система ProZorro. За цією системою вона не має ніяких обмежень на участь іноземних компаній. І тому єдиною умовою є те, що хто дасть найнижчу ціну. Початкова вартість тендеру на будівництво дороги Київ-Одеси оцінювалась 840 мільйонів гривень. У підсумку ж білоруси запропонували ремонт за 640 мільйонів. Зумовлено це тим, що білоруський нафтобітумний завод є приватним та фінансується з Росії. Саме через це білоруси і можуть запропонувати найнижчу ціну на матеріали. Натомість експерти запевняють, що такі дружні стосунки з сусідньою державою тільки послаблюють українську економіку. Товарообіг між Україною і Білорусією, ми маємо понад 2 мільярди негативного економічного сальдо. Це ослаблює українську економіку, це збільшує вплив Білорусі, а ми всі розуміємо, що коли ми, наприклад, говоримо про білоруську нафту, білоруські нафтопродукти, то це давальницька російська нафта, яка по менших цінах переробляється в бензин, продається в Україні і в будь-який момент засилля цієї продукції може дозволити створити якусь, наприклад, паливну кризу на території України, що вже відбувалося неодноразово. Участь Білорусі в українських тендерах на ремонт українських доріг вперше відбулася у 2017 році. Утім, експерти запевняють, ремонтувати свої дороги ми можемо й самі. Ринку будівництва доріг, безумовно, наразі це є прибутковий ринок, і тому перш за все білоруси і росіяни на цьому заробляють, і вони створюють робочі місця власне білорусам. А натомість же українські компанії, які би могли найняти додаткову кількість українських працівників, українських інженерів, вони просто їх не наймають. Політологи запевняють, що такої ситуації можна уникнути лише в тому випадку, якщо обмежити участь іноземців у наших тендерах. Ми вимагаємо, щоб Гройсман зупинив, скажімо так, призупинив на певний час розслідування всіх обставин, щоб він врахував політичну позицію Білорусі, щоб він врахував ту ситуацію політичну, яка є зараз в Білорусі і Росії. Тож, аби привернути увагу влади, активісти планують надіслати відповідне звернення особисто до прем'єр-міністра України. Мар'яна Черкасець, Михайло Делендик. Новини «Правда тут».